з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Як кожен українець на своєму фронті захищає та оберігає рідну землю та наближає нашу перемогу, дивіться далі у нашому випуску. Житло в Києві подешевшало на 70%. Водночас ціни в центрі України та на заході суттєво зросли. Війна трансформувала ринок оренди нерухомості. Сплачуємо більше. З 13 липня ціни на проїзд в маршрутках Дніпра зросли до 15 гривень. На 5 напрямках доведеться викласти з гаманця 18 гривень. Маріуполь, Буча, Ірпінь та Гостомель – у скульптурах із дротів. У Дніпрі відкрилася дебютна виставка митця Олега Бублика. І про це та інше більш детально. За яку ціну та за якими умовами ринок нерухомості за неповні 5 місяців війни зазнав кардинальних змін, кажуть ріелтори. До прикладу, у 2021-му столична однушка мала найвищий цінник серед усіх регіонів України. Зараз житло у Києві подешевшало на 70%, акцентують фахівці. Тим часом зросли ціни у центрі України та на заході. Які пропозиції житла є нині у Дніпрі та хто за скільки знайшов дах над головою – далі в сюжеті. Ласкаво прошу, це моя хата. Дніпрянка Анастасія показує свою однушку. На початку травня дівчина разом із своїм хлопцем вирішила переїхати. Нове житло шукали і через знайомих, і на сайтах оголошень. І не очікуючи, каже, натрапили на квартиру у спальному районі міста. Та ще й за приємну ціну. Всі квартири, вони або там за якісь космічні суми, це по 15-20 тисяч, які нормальні хати. Там по 10 були навіть. Таких, щоб нормальних цін не було. І мене це прям напрягало, бо я не хочу віддавати кучу грошей. 6 тисяч гривень плюс комуналка. Анастасія розповідає, була приємно здивована, що у війну на квартири зустріне такі ціни. Та ще й хазяйка каже, не завищувала цінник. Єдина умова – аби нові жильці були без тварин. Для нас було дуже важливо мати свій балкон, бо ми такі естети, дуже любимо виходити та милуватися, особливо вночі, особливо зараз, коли комендантська година, все світло на вулиці вимикається і видно зірки. Ремонт косметичний, каже Анастасія, однак все необхідне є. Дуже хотілося б, щоб там мебля була не зовсім рухлява, так? Щоб, можливо, був чистий санузел, там, чистий туалет. Можливо, якщо там є холодильник, він, хотілося б, щоб був, так? Щоб він був чистий, щоб хата була сама охайна. Бо я коли заїжджаю, я розумію, що я можу поприбирати, але все ж таки не хочеться заїжджати на смітник. Знайти дах над головою не за всі гроші світу не так пощастило пану Станіславу. Чоловіка зустрічаємо на рибалці. Він переселенець з Мар'їнки, що на Донеччині. Час не йду. Там два їх було, їх нема ні одного. Вертатися вже нікуди. Погоріло. Те, що не розбили, згоріло. Станіслав з родиною знайшли однокімнатну квартиру за 12 тисяч і ще майже 2 тисячі віддають за комуналку. Каже, часу перебирати оселями не було, треба було десь жити. З Мар'їнки приїхали в шістьох. Він з дружиною, донька з чоловіком та двоє онуків. Там ж супруга з двома внуками, я на полу. Купили матрас, а куди діватися? Уже мебель оттуда будеш, не забереш. Хоч вона погоріла там. Водкар зізнається, ціна за оренду житла для них космічна. Ледь-ледь зводять кінці з кінцями, аби нашкребти щомісячну суму. Якщо ми з Донбасу, значить що? У нас грошей повні кармани. Я не знаю, як можна так з людей. Люди з горя їдуть, можна сказати, потікали. Є ж такі, що тікають, що й деньги вдома залишилися в хаті, прогоріли. Вони їли самі, в трусах повибігали з хати. Єлі самі вибігли. Хто думає за ті гроші, документи? У перші місяці війни такої спекуляції у Дніпрі не було, кажуть ріелтори. Більше того, ринок нерухомості був мертвий, бо закриті були всі реєстри. Тож розселяли людей або лише за комуналку, давали дах над головою і задарма. В березні, в квітні дніпровці повели себе дуже файно і дуже багато квартир взагалі здавалися просто людям за комунальні послуги. Квартири, які коштували 7-8 тисяч гривень, здавалися там, максимум за 3-4-5 тисяч гривень. І лише у середині травня квартири в ціні полізли вгору, кажуть фахівці. Так, до прикладу, на Дніпропетровщині зросло житло на 34%, на Закарпатті – плюс 225%. Ріелтор Євгеній зауважує, разом із цінами змінились і вимоги у жильців. Високий етаж, останній етаж взагалі зараз здати практично нереально, тому що це криша і все, у тебе більше не, так сказать, нічого не спасе. Во двор, окна,
тоже есть две стены, или были такие люди, которые приходили, там вот просматривали, нам нужно две стены, так, зашли в квартиру, ага, тут две стены есть, можем здесь, в принципе, спать, чтобы никуда не спускаться, не уходить в коридор, в общем, очень были... Очень много разных интересных запросов. Зараз, каже риелтор, середній цінник за оренду квартири у Дніпрі – 15 тисяч. І це без комуналки. За прогнозами риелторів, якщо війна закінчується до кінця 2022 року, то оренда може подешевшати на 10-15%. Настільки ж, кажуть, може знизитися в ціні і продаж житла. Ольга Величко, Олег Родіонов, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Подекуди в кілька разів знизили податок на землю для бізнесу та підприємств Дніпра. Таке рішення ухвалили депутати міськради на 24-й позачерговій сесії. За словами міського голови Бориса Філатова, зменшення податкового тиску дозволить підприємцям вчасно виплачувати працівникам зарплату і уникнути скорочень. Зокрема, плата за земельні ділянки, де зводитимуть житло, громадську забудову та приміщення для різних сфер бізнесу впала вчетверо. Це допоможе забудовникам вберегтися від банкрутства, а місто убезпечити від виникнення нових довгобудів. Більш як удвічі знизиться ставка на землю для підприємств зв'язку. Очікується, що це зменшить собівартість виробництва продукції та надання послуг у критичних секторах економіки. Крім цього, практично вдвічі зменшиться земельний податок за ділянки, де працюють промислові підприємства. А розмір плати за землю для підприємців, чиє майно постраждало унаслідок ракетних ударів, становитиме 0,3%. Зміни набудуть чинності 1 січня 2023 року. Піврічний термін перед початком дії такого нововведення – вимога податкового кодексу. Это экономия для бизнеса в сотни и сотни миллионов гривен. Мы прекрасно понимаем меру нашей ответственности, мы понимаем, что таким образом может пострадать городской бюджет, но мы очень надеемся, что мы получим соответствующие компенсаторные механизмы. Наши аналитики, экономисты и финансисты прорабатывали за счет того, что мы сохраним бизнес, сохраним рабочие места, соответственно, мы сможем компенсировать наши недобор бюджета за счет ПДФО, за счет заработных плат і налогообложення заробітних плат. Водночас їздити у Дніпрі стало дорожче. Відсьогодні ціна квитка в маршрутках зросла. Тепер на переважній більшості напрямків дніпряни сплачують 15 гривень за одну поїздку. Але є й такі, де вартість 18 гривень. Це маршрути номер 9, 77, 90, 92, 141. Для школярів, які мають учнівський квиток, діє пільга – 25%. Нагадаємо, департамент транспорту міськради пояснив ріст вартості проїзду підвищенням цін на пальне. Адже якщо в лютому десь паливо коштувало 24-26 гривень за літр, то зараз від 55 до 58 гривень. Здорожчали і запчастини. Як дніпряни відреагували на чергове підвищення проїзду одразу після випуску новин в «Народних експертах». Хочуть допомогти Україні знищувати рашистські подарунки, що залишаються на нашій землі. Майже три десятки іноземних компаній бажають приєднатися до розмінування українських територій. Про це повідомив в етері національного телемарафону директор департаменту ДСНС України Віктор Вітовецький. За його словами, 8 іноземних компаній вже отримали рекомендації від рятувальників, як долучитися до процесу гуманітарного розмінування в Україні. Ще 20 аналогічних структур на шляху до цього. Чергова знахідка патрона і його новий урок змінної безпеки. Цього разу чотирилапий сапер підготував корисну інформацію про протипіхотну міну. Зона її ураження до 200 метрів, а знайти її можна зазвичай у місцях, де базувались окупаційні війська. Вухань та його колега, піротехнік ДСНС України Василь Хміль, розповідають, як розпізнати вибухонебезпечний пристрій, що робити, якщо на нього натрапили. У ДСНС наголошують, у місцях, де йшли бойові дії, пересуватись треба дуже обережно. Обов'язково дивитись під ноги, а побачивши щось підозріле, не підходити і не чіпати, а одразу телефонувати 101. Нагадаємо, собака-розміновувач «Патрон» і головне управління ДСНС випустили декілька серій освітніх відео про вибухонебезпечні предмети. Це протипіхотна осколкова міна. Вона має прямокутну форму та пластмасовий корпус, але інколи буває ще округлою металевою. Такі міни можна зустріти в місцях, де війська базувались довгий час і вдавались до оборонних заходів. Вони встановлюються на поверхню землі, на різні елементи будівель, дерева, тобто можуть бути будь-де. Для цієї міни характерним є використання розтяжки, яка може бути у вигляді натягнутої нитки чи чогось подібного. Тож ні в якому разі не можна наближатись до неї. Зона її ураження від 50 до 200 метрів.
Віддана служба нашого пса сапера не залишається непоміченою. Днями патрон отримав чергові відзнаки. Відразу дві ветеранські організації Сполучених Штатів Америки нагородили нашого вухатого рятувальника, вручили грамоту та бойову монету. Тож у ДСНС України жартують, відтепер наш патрон може сміливо розраховувати на всі ветеранські привілеї у США. Ми поруч і хочемо допомогти. Знайти правильні слова у розмові з людиною, яка опинилася на тимчасово окупованих територіях, не завжди легко. Та підтримувати цих людей дуже важливо, кажуть у Центрі національного спротиву. Бо ці люди, ризикуючи життям, стають до ворога обличчям та вимагають звільнити їхню землю. Це українці, які таємно саботують діяльність росіян та не дозволяють розгорнути роботу окупаційних адміністрацій. Саме тому Центр нацпротиву запустив ініціативу «Підтримай українців в окупації». Зробити це просто. Поширюй новини про спротив людей на тимчасово окупованих територіях, пиши друзям та знайомим, які в окупації, підтримуй їх морально. Розміщуй публікації про окуповані міста в соцмережах з хештегом «Міста героїв» і став геолокації окупованих міст. Носи жовту стрічку – це символ підтримки українців в окупації та наших військових. Фотографуйся із жовтою стрічкою та публікуй фото в соцмережах із закликом «Говорити про окуповані міста». У 4 рази збільшили кількість операторів та удосконалили технічні можливості прийому дзвінків. Міністерство інтеграції посилило роботу гарячої лінії для переселенців та жителів тимчасово окупованих територій. У відомстві кажуть, тепер можуть щоденно опрацьовувати і вчасно надавати відповіді на понад 1000 звернень. Абітурієнти з тимчасово окупованих територій можуть вступити до вишу безкоштовно або з великою знижкою. Таку можливість для них готові надати 18 приватних закладів освіти, а деякі навіть пропонують безоплатне проживання. Вступ дистанційний. Складати мультипредметний тест не потрібно. Більше інформації про спеціальності та умови навчання за посиланням bit.ly/universitets2022. Одразу 10 нових послуг готують до запуску у дії. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Серед новинок – електронне пенсійне посвідчення та посвідка на проживання. На черзі, кажуть у відомстві, тестування військових облігацій та перших послуг є-нотаріату. А ще незабаром у застосунку лише у декілька кліків можна буде поширити техпаспорт. Іншими словами, поділитися документом із близькою людиною, яка користується вашою автівкою. Окрім цього, Михайло Федоров заявив, що вже скоро цифрові документи перекладуть на англійську. Запустять нові сервіси в бета-тесті вже цього тижня. Замість українського громадянства – депортація. У Дніпрі проукраїнського активіста та волонтера Максима Гошовського хочуть депортувати додому – у Росію. Він в Україні 16 років, половину з них намагається отримати громадянство України. Людина відома своїми патріотичними поглядами. Однак для міграційної служби це не аргумент. Про боротьбу за право бути українцем – наступний наш сюжет. Ми не вибираємо, в якій країні нам родитися, але ми можемо вибрати, в якій країні нам жити. За паспортом – громадянин Росії, за покликом душі – українець. Тільки-но Максиму Гошовському виповнилось 18, він переїхав до України. Тут жив все це час, у мене був вид на жительство на території України, і проблем особих ніколи не було. Але після 2014 року, коли у нас почалась війна, коли я став волонтером іменно в ЗСУ, я почав допомагати нашим воєнним, почав допомагати вивозити там тіла погибших з-під Іловайська, возили гуманітарку туди на фронт. Тобто після цього, понятне діло, що вже не мог більше ходити з двоглавою курицею у себе в кармані. Тому і вирішив отримати українське громадянство. З того моменту і почалася боротьба за українське громадянство. Головне – зібрати документи. Треба предоставити огромне кількість документів, і в частності, багато з них треба брати в Росії. Но при этом при всем, если, например, вот в моей ситуации, для того, чтобы получить эти справки, надо поехать в Россию. Но из-за того, что я волонтер, так же самое, и, например, те, которые ребята служат, да, в ЗСУ официально, они не имеют возможности поехать в Россию, чтобы получить эти документы. Аби перебувати в Україні на законних підставах, Максиму видавали вид на проживання, який він час від часу подовжував. Проте чоловік таки не наважився перетнути кордон РФ, щоб зібрати документи. Тож, за законом, у грудні 2021-го Максима позбавили виду на проживання. А відтак і українське громадянство перетворилося на марево. Він подавався на громадянство за територіальним походженням, тобто в нього мати і бабуся, наскільки я розумію, були походженням з України. І це по закону давало йому право на отримання громадянства на цих підставах.
От. Ну, на даний час ще його ситуація ускладнюється тим, що він втратив законні підстави для перебування в Україні. Тобто зараз у нього закінчилась дія посвідки. Нині Максим між небом і землею. У Росію вороття немає, натомість Україна громадянство не дає. Що далі робити проукраїнському активісту? За роз'ясненнями звернулись до міграційної служби. Там пояснюють, якщо людина не надає необхідні документи під час законного перебування в Україні, то автоматично позбувається виду на проживання. Ба більше, має виїхати з України протягом 90 днів. Наприкінці минулого року, у грудні місяці, внесені відповідні зміни до закону про громадянство, де особи, яким було скасоване по статті 21 набуття громадянства України, вони автоматично втрачали право для подальшого звернення. Простими словами, тепер подовжити вид на проживання Максиму неможливо. Єдиний шанс на українське громадянство – довідка про відмову від громадянства РФ. Її отримати можна безпосередньо у Федерації. Та й тут глухий кут. Нині Максиму загрожує депортація. Максим наразі оскаржує рішення міграційної служби. Доля активіста вирішиться 18 серпня. Аби захистити Максима, небайдужі зареєстрували петицію. Вона за місяць набрала лише 500 голосів замість потрібних 25 тисяч. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Володіти мовою, знати історію України та основи Конституції. В уряді готують законопроєкти щодо запровадження комплексного іспиту для набуття громадянства України. Це доручення президента Володимира Зеленського, який відреагував на відповідну петицію. Тому зараз Міністерство юстиції та внутрішніх справ працюють над проєктами документів для обов'язкового екзамену для іноземців, які захочуть отримати паспорт громадянина України. Водночас Міносвіти спільно з Національною комісією зі стандартів державної мови розробляють програми з тестами для складання комплексного іспиту. В уряді переконання, сьогодні громадянство України – це привілей. І кожен, хто на нього претендує, повинен знати і розуміти основоположні засади нашої країни. Школа не за горами. На Дніпропетровщині учнів навчатимуть дистанційно, за партами або за змішаною системою. Про це заявила заступниця голови обласної військової адміністрації Ольга Горб. Першачків зараховуватимуть за спрощеною процедурою. Для вступу потрібна присутність дитини, одного з батьків, а ще треба мати при собі довідку переселенця, яка підтверджує реєстрацію в нашій області. Наразі на Дніпропетровщині вже складають плани навчання, розклади та формують класи на новий навчальний рік. Батьків та учнів вже просять приходити та писати заяви на зарахування. А якщо всі необхідні документи будуть на руках, то можна одразу оформити дитину до школи. Щоб учні 2-11 класів розпочали навчання у закладах освіти Дніпропетровської області, батькам достатньо написати заяву до закладу освіти, який територіально буде найближчим до вашого місця перебування. При собі потрібно мати лише довідку офіційної реєстрації та взяття на облік внутрішньопереміщеної особи. З 1 жовтня жінки в Україні мають стати на військовий облік, але не всі. Немає досі чіткого алгоритму процедури та точного переліку професій, актуальних для військового обліку. Нині у списку 14 спеціальностей – хімія, телекомунікація та радіотехніка, метрологія, харчова промисловість, медицина, у тому числі і ветеринарна, бухгалтерія. Юристи наголошують, взяття на облік – це не призов до армії. І навіть під час мобілізації жінок не направлятимуть без їхньої власної ініціативи на передову. Облік дозволить у разі державної необхідності залучати українок до забезпечення обороноздатності країни, забезпечувати зв'язок, вести бухгалтерію або варити їжу у штабах. Жінки перелічених спеціальностей мають звертатися до терцентрів комплектування за місцем проживання або реєстрація з 1 жовтня. Кінечний термін постанови на військовий облік не називають. Ті жінки, які знаходяться у нас за кордоном, на них не покладається обов'язок для того, щоб з 1 жовтня негайно прибути до України та стати на військовий облік, тому що, як вже було зазначено раніше, сроки відповідно до цього наказу не визначені. Тобто вони можуть, там, наприклад, якщо вони працюють, працювати і приїхати за можливості, звернутися до територіального центру комплектаційної підтримки та стати на військовий облік. Тобто адміністративної відповідальності, як такової, для жінок, які вперше будуть прийматися на військовий облік, не буде.
Пильнують спокій рідного міста, виявляють порушників воєнного стану, викривають диверсійні групи та інших осіб, які наражають Дніпро на небезпеку. За 4 місяці добровольців варти Дніпра затримали 102 людини, яких передали поліції та СБУ. Вони на варті з перших днів війни. А з травня спільно з поліцією ще й патрулюють. Серед них і добровольці 6-ї роти. Вони щодня без вихідних з 7-ї і до 22-ї вартують Європейську площу. На сьогодні вартівці виписали там 30 адмінпротоколів. Нельзя распивать спиртные напитки? Да, здесь общественный номер. У меня вы не понимаете, алкоголь убирайте, выливайте вон туда. Я, вы издеваетесь? Нет, давай, выливай. Правильно. Наша поліція нас береже. На даній локації завжди людно, галасно та постійно тут відпочиває молодь. Та, на жаль, вживає іноді спиртні напої, що заборонено законом. Ми на це реагуємо, робимо їм попередження, але якщо це не діє, то працівники поліції складають адміністративні протоколи. На самому початку нашого сумісного патрулювання такі історії були майже кожного дня, але наразі це такі випадки трапляються десь один раз на тиждень. Маріуполь, Буча, Ірпінь та Гостомель тепер і у скульптурах із дротів. Таку дебютну виставку у Дніпрі представив митець Олег Бублик. Окрім сучасних військових мотивів, автор презентував і пародії на відомих європейських митців. Кого у скульптурах впізнали відвідувачі? І чому дніпрянин все робить із дротів? Наші журналісти про все розпитали. Козак Мамай, жінка у капелюсі та російський військовий корабль. І все це із дроту. Дрот – такий матеріал, що можна, та не там зігнув, можна вирівняти і заново його загнув. А зігнув усі ці дроти у скульптури дніпрянин Олег Бублик. Він – автор цієї виставки. Каже, першу таку фігурку зробив ще 3 роки тому. Це був портрет батька. Він мене вчив малювати з дитинства. Батька вже давно немає, я хотів його якось запечатліти. Та потім у колекції скульптора з'явились і роботи у стилі всесвітньо відомих митців. Серед них прообрази від Пікассо, Матіса, Ван Гога. Я дивлюсь на роботу якусь, яка мені впала в душу. Потім я її беру, перемальовую. А останнім часом, каже, почав малювати і про війну в Україні. Так у скульптурі відобразились Маріуполь, Буча, Гостомель, Ірпінь. Коли йде війна в Україні, залишатися в стороні від цього – це якось не по-людськи. І таке художнє осмислення незламності сучасних українців, кажуть історики, на цій виставці гармонійно поєдналося із пародіями на європейських митців 19-20 століття. Ці люди жили в переддень або в часи, або після Першої світової війни. І от, ну, велика європейська бійня, вона була в основі їхніх рефлексій. Тобто це митці, чиї думки насправді нам є дуже співзвучними. А думки про саме мистецтво із дротів у відвідувачів схвальні. Дуже крапітлива робота і дуже цікаві образи. Якщо сказати відверто, я такого не бачив ще, такої кількості таких творів. А от, наприклад, Ірина Анатоліївна, коли побачила усі ці твори митця, засмутилася. Я сумую, що викинула таку кількість проволоки, яка мені не потрібна. А можна було б спробувати щось цікаве зробити для себе. Загалом для цієї виставки скульптор зробив 200 робіт, але він запевняє, це тільки початок. Далі, каже, спробує себе у вже більш масштабному проєкті. Планує від пласких фігур перейти і до рельєфних, щоб вони були як живі. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». 19 липня – день Даха Брахи у США. Очільниця міста Медісон у штаті Вісконсін ухвалила таке рішення на знак пошани до героїчної боротьби України у війні з Росією. І саме цього дня український етногурт зіграє у Медісоні один з концертів 20-го ювілейного туру штатами. Він стартував у Клівленді, а завершиться на початку серпня у Нью-Йорку. Загалом заплановано кілька десятків концертів. У репертуарі Даха Брахи – пісні українською, кримсько-татарською, англійською, німецькою. Зазначимо,
Нагадаємо, кілька місяців тому Даха Браха дали 24 концерти в Америці, де зібрали для України майже 100 тисяч доларів від продажу сувенірів та з донатів фонду, який відкрив джаз-фестиваль у Сан-Франциско спеціально для українського етногурту. Обережно можуть загіпнотизувати. Вчені опублікували на сайті НАСА нові зображення, зроблені космічним телескопом Джеймс Веб. На них найглибші куточки космосу. Телескоп допомагає дослідити, який вигляд мав Всесвіт мільярди років тому, а також шукати інші планети. Дивоприлад складається з 18 шестикутних елементів, об'єднаних в одне велике дзеркало діаметром майже 6,5 метрів. Вартує такий телескоп понад 10 мільйонів доларів. Його наприкінці 2021 року НАСА відправило на 1,5 мільйона кілометрів у глибини Всесвіту, аби той спостерігав за тьмяним світлом різних зірок, вік яких сягає 14 мільярдів років. На цьому в мене все. Помічайте прекрасно навколо себе і знаходьте натхнення у дрібницях. Бережіть себе! Слава Україні! Слава ЗСУ!